На Харківському напрямку тривають бої за Вовчанськ на Донеччині, де ворог найактивніший. Наші зуміли відбити часів яр. Українські підрозділи зуміли покращити своє тактичне положення на деяких ділянках фронту. Про це сказано у зведенні Генштабу. Втім, наразі не уточнюють конкретні місця вдало проведених штурмів. Зведення з найгарячіших ділянок дивіться далі в сюжеті. На півночі Харківщини наші оборонці б'ються за Вовчанськ, намагаються звідти витіснити російські підрозділи. Бої тривають також в районі Зеленого, Глибокого та Лук'янців. Впродовж доби відбулося 12 бойових зіткнень. Про це повідомляє Генштаб та зазначає, що наші завдають противнику значних втрат – 125 вбитих та поранених окупантів за добу. З бою виведені 30 одиниць військової техніки росіян. Ми контролюємо всі входи на Харківщині ворога, роботу їх військ, важкої техніки, всіх наступальних дій. На сьогодні ми контролюємо, тому що бачимо, є перехоплення різні, працює розвідка тощо. Але тим не менш, ситуація контрольована і ситуація краще, ніж була в перший день їх входу, тому що знов-таки і ми посилились в тому напрямку. Та найбільше ворожих штурмів нині на Донеччині, а саме на Покровському напрямку. Там росіяни 23 рази атакували, утім і отримали по зубах. Зокрема, коли двома БМП та танком висунулися на позиції 47-ї окремої механізованої бригади. Бронетехніку вчасно помітили наші аеророзвідники, а далі до справи взялися артилеристи разом з операторами FPV-дронів. Розбили ворожу групу вщент. Підвозять свою піхоту росіяни бронетехнікою і на Лиманському напрямку. Цю тактику, яку військові називають «черепашка», ворог останнім часом використовує активно. Причому найчастіше йде в атаку у сутінках або навіть уночі. Ускладнюється робота тим, що за рахунок того, що це черепаха, тобто вони забезпечують більшу оборону своїм вогневим засобом, нашим FPV-шкам виходиться витрачати не один, два, три FPV-коптера, а значно більшу кількість через те, що дуже важко попасти в якісь важливі частини танку або важливі частини БМП для того, щоб його знищити повністю. Втім, всі посадки на Лиманському напрямку, каже військовий, всіяні тілами окупантів. І там наші не дають росіянам просунутися ні на метр. Залишається під контролем ЗСУ і місто Часів Яр. Штурм окупантів зірвали підрозділи «Кракен», «Артан» та Міжнародного легіону Головного управління розвідки. Це відео бою, коли росіяни задіяли 20 одиниць техніки, але усю її українці спалили та розбили ворога. На деяких ділянках фронту наші підрозділи покращили своє тактичне положення. Утім, розкривати деталі, де саме ЗСУ провели вдалі штурми, у Генштабі поки вважають недоцільним. Максим Сікора, «Ми Україна», марафон «Єдині новини».